Добрий день. Це новини. Підбиваємо підсумки першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. На сході ця доба минула без втрат, хоча по позиціях наших військових бойовики відкривали вогонь понад два десятки разів. Під ворожими кулями опинилася Новоолександрівка, Станиця Луганська, Новотошківська. Там ворог атив з гранатометів і стрілецької зброї. По Водяному російські найманці били з великокаліберних кулеметів. Ввечері ворог майже дві години бив з гранатометів, великокаліберних кулеметів, озброєння БМП по українських захисниках на шахті «Бутівка». Також двічі під гранатометний вогонь потрапили наші опорні пункти на південних околицях Авдіївки та поблизу селища Луганське. Сили АТО вогнем у відповідь примушували противника до миру, тож більшість вогневих контактів були нетривалими. Система блокування антиукраїнського телерадіомовлення випробували на Донеччині. Вона здатна вибірково блокувати аналогові, цифрові і супутникові телерадіоканали, які поширюють сепаратистську і проросійську пропаганду. І при цьому не заважати роботі українського телерадіоефіру. Щоб розгорнути цю систему, вздовж усієї лінії розмежування треба до 4 місяців, повідомили в РНБО. Секретар Ради нацбезпеки Олександр Турчинов побуває на передовій, де наголосив, що звернувся до Кабміну з проханням підвищити військовим зарплату і змінити структуру нарахування їм укладів. Для цього треба внести розрахунки у планування бюджету на наступний рік. Думаю, що вже конкретні суми ми зможемо вже говорити про це десь у вересні місяці. Оклад військовослужбовця, який не проявлявся багато років, сьогодні поступається окладу чиновника самого низького рівня. Ну і ганебна практика, коли за звання, яке заробляється кров'ю і потом, отримують кожен раз по 5 гривень більше. Полковник там 135 гривень. Ну це ганьба. Підтримку Україні обіцяють у Державному департаменті США. Офіційний представник Держдепу Гізер Науерт розповіла, що Вашингтон хоче налагодити відносини з Москвою, але на злочинні дії Росії в Україні очей не закриватиме. Питання України дуже важливе, і ми далі вимагатимемо відповідальності Росії. Ми щойно призначили Курта Волкера, щоб він з'ясував деталі цієї проблеми. Ви знаєте, як це важливо для нас повернути територіальну цілісність України, адже її втрата – це прямий наслідок діяльності Росії. Правоохоронці викрили і затримали диверсантів, які організували теракт в Одесі. 24 липня там підірвали «Жигулі». Того ж дня правоохоронці вийшли на слід виконавців. Одного затримали вже в зоні АТО, а іншого – в Одесі. Вони прикидалися біженцями з окупованих територій Донеччини. На допиті обидва зізнались, що входили до законспірованої групи, яка вчиняє диверсії по всій країні. Курували злочинцями з Росії. Саме там вони і проходили інструктаж. Проходили боевую подготовку в Ростовской области. 24 числа я подогнал автомобиль к нужному месту и отправился на выезд из города. Тем временем мой товарищ должен был дождаться и произвести взрыв с помощью мобильного телефона. У Кабміні закликають роботодавців змінити робочі графіки через спеку. Мовляв, законодавство дозволяє збільшувати обідні перерви або зменшувати робочий день. Вже майже тиждень в Україні спека, триматиметься вона ще принаймні тиждень. Температура повітря протягом цих днів буде вище 30 градусів, кажуть синоптики. І лише наступними вихідними стовпчики термометрів опустяться до 25 градусів. На Львівщині почали масово затримувати фури, які порушують заборону на проїзд у спекотну погоду. На трасах міжнародного значення і на об'їзній довкола Львова встановили вагові комплекси. Авто з вантажем понад 24 тонни відряджають у відстійник, чекати, поки не спаде температура. Порушникам виписують штраф, суму розраховує комп'ютер, підключений до ваг. Переважно це близько 2000 гривень. Півроку без ліків живуть 9 сіл на Черкащині. Єдину аптеку там закрили ще навесні, нібито через звільнення фармацевта. Тепер приміщення стоїть порожнє, а люди змушені їздити по медикаменти до райцентру за 25 кілометрів. Більше про ситуацію розкажуть мої колеги. Сімейна медсестра Олена Курольська закінчує ранковий огляд дітей. Цього малюка мама перевела на планове щеплення. Для уколу медик використовує шприц з недоторканого запасу. Пояснює, навіть шприци купити в Межирічі просто ніде. Нам дали на мамбу.
Та ми вже їх економили, економимо, дурків посилаємо. Так, ну все, приходять на щеплення, не можеш шприца вже купити. Тільки вже шприца, треба їхати на кайдів купити шприца. Раніше було простіше, каже медсестра. Аптека була через дорогу від сільської лікарні. Вона там стоїть і тепер, проте зачинена ще з весни. Це була єдина аптека на 9 сіл. Тут можна було купити все – від зеленки до тонометра. Вікторові, який страждає від складної форми подагри, кілька разів на тиждень ставлять крапельниці в сільській лікарні. Каже, іноді йому навіть ходити тяжко. Не те, щоб їздити за препаратом у райцентр за 25 кілометрів. Мені треба сідати, їхати у Канів, скуплятися, вертатися назад. Десь щось якась нестовкувка, об'єд треба їхати туди і об'єд скуплятися. У 2013 році сільську аптеку з комунальної перетворили на приватну. Приміщення обласна рада віддала в оренду. Спочатку працювали без проблем, розповідає фармацевт Світлана. І препаратів вистачало, і зарплату справно платили. Та рік тому жінку перевели на півставки, а полиці геть спорожніли. Я фактично, ну, із своєї заробітної плати я її содержала, цю аптеку. Мені, знаєте, було соромно перед людьми практично. Прийде людина, ми так немає, немає, немає. Так от. Доведені до відчаю мешканці 9 сіл написали листа обласним чиновникам з вимогою відкрити аптеку, але ті лише руками розводять. Наймовірніше, приватному підприємцеві стало невигідно утримувати сільську аптеку, а відкрити комунальну вже неможливо, адже будівлю віддали в оренду. Договір оренди не передбачає можливості обласній раді втручатися в господарську діяльність орендаря. І, на жаль, ми можемо тільки в 2018 році, 2 вересня, здається, коли збігає термін оренди, переглядати цей договір оренди. В облраді все ж пообіцяли провести з приватним підприємцем переговори. Утім, жодних гарантій не дають. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Поліція встановила особу матері, яка покинула дитину у середмісті Києва. Самотнього півторарічного хлопчика у візочку побачили перехожі. Поруч лежав пакет із речами та іграшками. Малюка обстежили медики. Кажуть, почувається він добре. Правоохоронці поширили інформацію про дитину. І ввечері до них звернулися люди, які впізнали хлопчика і повідомили, хто його мати. Тепер жінку розшукують. Захоплення, що зцілює, у 19-річної Юліани з Києва тяжка хвороба ДЦП. Та дівчина навчилася ходити, говорити і навіть готувати самостійно. Вона переконана, що все завдяки рідним та улюбленому хобі. Юліана виготовляє намиста. В її руках шматок глини перетворюється на справжні витвори мистецтва. Дивіться самі. Намистинка до намистинки – майже ідеальна форма кульок та незвичайна гра кольорів. Аби виготовити таку прикрасу, Юліані необхідно провести у своїй імпровізованій майстерні близько доби. Оце моя робота. Це її самолюбива робота. Оксана – мама Юліани поруч із донькою майже безперервно. Вона для неї і за подругу, і за педагога. На фахівців, які б могли допомогти дівчинці адаптуватися в соціумі, у родини просто немає грошей. Вона не може читати, писати. Вона погано вимовляє слова. Але вона все розуміє. Вона йде на контакт. Вона нормальна взагалі дівчинка. Кілька років кропіткої практики і вже сама Юліана дає благодійні майстер-класи з рукоділля – виготовлення намист. У її колекції десятки різнобарвних прикрас з полімерної глини, чеського скла та різноманітної біжутерії. Коли я побачила, що вона їх вже робить, вона ніби як заспокоїлася, то знайшла себе. Правда, вона туди вкладала свою душу, вони ніби як сяють, як вона. І в нас з'явилися покупці, а можна придбати. Оце так, якось, знаєте, сама все, я навіть не планувала, це для мене не було таке, щоб продавати і мати кошти. Серед покупців відомі політики, чиновники та зірки. Втім, каже Оксана, про масовий продаж поки що не йдеться. Не вистачає ресурсів. Хотіли відкрити спеціалізовану крамницю, де б свої вироби, крім Юліани, продавала й інша талановита молодь з особливими потребами. Родина звернулася до місцевих чиновників, але там дівчині, яка подолала ДЦП, двері ніхто не відчинив. Ми могли б продавати, ну, і робу, ми були б і разом, і могли б продавати, і могли б вчити Юлю за ці кошти. Я не лише хочу для Юлі, я хочу, щоб усі діти, які мають якусь
якийсь талант. От хтось вишиває, хтось робив якісь лялечки, шиє вдома, хтось може там плете щось і мали теж можливість десь продати. Зараз до продажу готові кілька десятків намист. Їхні фотографії можна знайти на сторінці мами у Фейсбуці. Виконує Юліана й індивідуальні замовлення. Родина вірить, українське намисто зможе допомогти дівчині одужати. Даніл Снісар, Богдан Савруський, новини телеканал Інтер. Про допомогу просять батьки 10-місячного Матвія Білого. Два місяці тому в нього діагностували зараження крові. Зараз хлопчик проходить вже другий блок хіміотерапії і потребує негайного пересадження кісткового мозку. Закордонні лікарі обіцяють зробити трансплантацію. Щойно батьки сплатять 200 тисяч доларів. Але таких грошей у них немає. А де папа? Де папа? О, ней! А мама де? На дитину в родині Білих чекали 14 років. Із часом вирішили всиновити немовля. Матвієві був лише місяць, та не встигли новоспечені батьки натішитися, як син потрапив до лікарні. Всі 14 років ми чекали. Ми вирішили проблему усиновлення. Все швидко так почалося. В обласній дитячій лікарні хлопчикові встановили діагноз – гострий білінійний лейкоз у стадії розпалу. Лейкоз – это тяжелое злокачественное заболевание крови, которое требует быстрого специфического лечения, в частности химиотерапии. И если данное заболевание не лечить, это, естественно, приведет к смерти пацієнта. У лікарні в Дніпрі дитина пробула 12 днів. Потім батьки відправили сина на лікування за кордон. Так Матвій став наймолодшим пацієнтом в Україні, а тепер і в Білорусі з таким складним діагнозом. Хлопчик вже пройшов перший курс хіміотерапії за спеціальним БАБІ-протоколом в Республіканському науково-практичному центрі дитячої онкології та імунології. Наразі триває другий етап, але з'явилися складнощі. У Матвійчика через препарати сильної дії підвищується температура. Состояние нестабильное, потому что еще появилась инфицирована кров, инфекция в крови обнаружена. Єдиний шанс на порятунок Матвійка – пересадка кісткового мозку. Батьки як донори не підходять, а на родинного донора поки що знайти не вдається. Та найважливіше для батьків зараз – знайти кошти на операцію. 200 тисяч доларів для них сума непідйомна. Проте вони сподіваються, що є на світі небайдужі люди, які допоможуть їм побачити сина здоровим. Анастасія Старовойт, Олена Мендалюк, Євген Куденцов. Новини телеканал Інтер. Для маленького Матвійка важлива кожна копійка. Якщо ви теж готові допомогти хлопчику одужати, гроші можете переказати за реквізитами, які зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти і на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо». Понад 8 годин тривав допит Дональда Туска у Варшаві. Голова Європейської ради – свідок у справі авіакатастрофи під Смоленськом 2010 року. Нагадую, тоді загинули президент Лех Качинський і політична еліта країни, загалом 96 людей. На той час Туск був прем'єром Польщі. Політика допитували щодо упізнання тіл загиблих, а саме чому цю процедуру довірили російським криміналістам. Голова Європейської ради вважає, що чинна влада Польщі мститься йому за те, що він відкрито підтримав опозицію під час зимових протестів в Україні. При владі зараз партія «Право і справедливість», її очолює брат загиблого президента Ярослав Качинський. Ця атмосфера та заходи, які ми бачимо останнім часом, не залишають жодних сумнівів щодо намірів людей при владі. Система правосуддя прислуговує владі у полюванні на суперників, опозицію чи недругів. Боюся, що я належу до цієї групи людей. Раптова злива затопила Берлін. Сильний дощ вмить перетворив дороги на ріки. Подекуди вода догодила людям до пояса. Стихія мало не стала трагедією для цього чоловіка, який виявився в заблокованому машині. Перехожим вдалося витягти авто і визволити водія. Зливові каналізації не могли впоратись з потоком. Вода проривалась через люки. Стихія застала людей зненацька, адже про її наближення синоптики не попереджали. А в Італії через аномальну спеку оголосили червоний – найвищий рівень небезпеки у 27 найбільших містах. До Апенін дійшло розпечене повітря із Сахари. В окремих районах Італії температура піднялась вище 40 градусів. Метеорологи назвали африканський антициклон «Люцифером» і попередили, що температура може сягнути 50 градусів. Кліматологи кажуть, такої спеки влітку в Італії не було останні 200 років.
В Дубаї вночі горів житловий хмарочос. Зайнялися апартаменти на 9-му поверсі 79-поверхової будівлі. Під ранок пожежу вдалося загасити. Постраждалих немає, повідомила адміністрація міста у Твіттері. Усіх мешканців встигли евакуювати. Це друга пожежа у цьому ж хмарочосі за останні 2 роки. Факел, таку назву має будинок, палав 2 роки тому новорічної ночі. Тоді вогонь охопив 10 поверхів, одна людина загинула. А в Токіо згорів найбільше у світі рибний ринок Цукідзі. Вогонь знищив 4 склади, охопивши площу 200 квадратних метрів. Щоб загасити полум'я, пожежника застосували 30 одиниць спецтехніки. Цукідзі – не просто гуртовий торговельний майданчик. Це пам'ятка архітектури. Токіо – популярна серед туристів. Щодня ринок відвідують близько 42 тисяч людей, серед них багато іноземців. У столиці Перу безплатно нагодували безхатченків. Неподалік храму в Лімі встановили 15 величезних котлів і в них зготували страву національної кухні за рецептом, якому вже 800 років. У тушковане м'ясо додали картоплю, кукурудзу, фасолю і зелені боби. Вже традиційно найбідніших містян підгодовує орден францисканців. У такий спосіб монахи готуються до дня повної індульгенції, коли в Бога можна просити прощення за будь-що. У нове життя зі старими захопленнями. Юний мігрант з Афганістану несподівано віднайшов у Скандинавії своє давнє хобі. Хлопець у вільний час випасає кіз. Як ведеться афганському пастушкові у Швеції, дивіться далі. Спілкування з тваринами на свіжому повітрі серед мальовничих краєвидів. Таким було життя малого пастушка Ханіфа Мохаммаді у його рідному селі в афганській провінції Гільменд. Тепер хлопець у свої 17 змушений просити притулку у Швеції. Його батька вбили таліби за відмову приєднатися до бойовиків. Згодом від рук терористів загинула вся його сім'я. Сам Ханіф мусив рятуватися втечею за кордон. Утекти з Афганістану мені допоміг рідний дядько. Минулого літа мені зателефонували і сказали, що його теж убили таліби. Ось уже 1,5 року Ханіф чекає, щоб влада Швеції розглянула його запит на отримання притулку. А тим часом хлопчина, як і всі підлітки, ходить до школи, спілкується з друзями і у вільний час випасає кіз, як колись удома. В Афганістані у нас було багато кіз та овець. Я часто їх випасав, тому коли приїхав у Лідіньо і познайомився з Генріком, то вирішив йому допомогти, адже я багато знаю про кіз і тварин загалом. Генрік Понтен – голова організації, що опікується рідкісними видами кіз. Каже, завдяки волонтерам і отаким юним біженцям вдається не лише краще доглядати за тваринами, а й зберігати природну красу Швеції. Хлопчики з Афганістану неабияк допомагають нам у випасанні кіз. Вони справжні профі в цій справі. Щоправда, місцева влада не поспішає надати Ханіфу офіційний статус біженця, як і понад 1000 знедолених молодих афганців. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. В зоопарку Гамбурга вперше показали новонароджених тигренят. Дитинчата амурського тигра з'явилися на світ 6 тижнів тому. Відтоді весь час перебували з мамою під наглядом ветеринарів. Тепер малюки вже зміцніли, самі виходять на прогулянку з вольєра, а на сайті звіринцю приймають пропозицію щодо їхніх імен. Заявки можна подати до 9 серпня. Креатив від американського пілота-випробувача. За завданням він тестував пасажирський Боїнг 787. Літак мав кружляти над Штатами 18 годин для перевірки двигуна. Втім, командир замість хаотичного польоту вирішив намалювати в небі обриси свого ж лайнера. За переміщенням Боїнга можна було стежити на сайті Flight Radar. Ніс лайнера опинився у штаті Вайомінг, а хвіст – на території Алабами. Маленька Індія у центрі Києва. На Трухановому острові стартував щорічний фестиваль йоги і ведичної культури. Туди з'їхалися тисячі прихильників східних традицій. Побувала там і Ольга Клюєва. Звуки мантри, запах сандала, неймовірне розмаїття орнаментів та кольорів. Лише 5 хвилин ходу від столичної метушні і потрапляєш в атмосферу спокою і рівноваги. Повністю розставляємо зону плечового пояса, плечики опускаються вниз. Ніхто не думає про роботу, там про свої турботи, всі думають просто про землю, кохання і насолоджуються спілкуваннями. Розумієш, що в Україні цікава не тільки політика,
В Україні людям цікаво ще духовне життя. Навіть люди, далекі від індійських духовних практик, кажуть, на території фестивалю і дихається інакше. Начебто Індія в мініатюрі прийшла на дніпровські береги, а 40-градусна спека, що охопила столицю, лише посилює це відчуття. Як будто попадаєш в другий мір, в другу країну, як-то всі ходять, друг другу улибаються. Пари, які завмерли на килимках у пікантних позах, пояснюють, заради чого вся ця акробатика. Взаємопонімання з партнером і розслаблення самого себе. Забуваєш думати. Ти просто не думаєш ні о чому. Включається тіло і відключається мозок. Тисячі гостей з 9 країн, мантри, медитації, асани східних та західних шкіл і, звичайно ж, запрошені закордонні вчителі – гуру. Я хочу навчити тому, що наше життя та наша реальність – це справді ніщо інше, ніж реальність краси, ніжності та любові. Чого тут не знайдеш, так це м'ясних страв. Ведична культура забороняє вживати в їжу м'ясо живих істот. Та ось раптово відчуваємо аромат шашлика. Чому кажуть, що запах м'яса все время? Тому що готують майстри, маринад, спеції і так далі. Але насправді м'ясо соєве, тому вегетаріанцям, веганам спокійно можна. Пахне шашликом настоящим. Оно і на вкус буде, як настоящий шашлик. У наметовому містечку фестивалю заборонено курити і вживати алкоголь. Тамтешні мешканці вміють отримувати насолоду від іншого. На 5 днів точно можна как бы, постаратися відмовитися від якихось вредних привичок і постаратися почувствовать хоча б то, як це може бути по-другому. Фестиваль хорошого настроєння. Чому? Тому що ми стараємося зробити щасливими не себе в першу чергу, а наших друзей, наших товарищей, то есть друг друга. Їж, слухай, танцюй. Під таким гаслом гості фестивалю будуть смакувати, медитувати і співати просто небо аж до понеділка. Ольга Клюєва, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал Інтер. Перепустка, пенсійне посвідчення – це єдине, що треба, щоб потрапити до першого в Україні літнього кінотеатру для бабусі-дідусів. Його напередодні ввечері відкрили в Києві. Літні люди тут можуть не лише подивитися фільми, а й зайнятися спортом, потанцювати і чомусь навчитися. Єдині, хто зміг побувати там без пенсійного – наша знімальна група. Онуки на роботі, а вони шукають внутрішньої гармонії. Цей сеанс йоги винятково для тих, кому за 60. Анатолій Іванович спостерігає осторонь. Йому до вподоби легка атлетика. Я основний спорт. Я сам більше гімнаст. А ще пан Анатолій – зірка фотосесії. Показує свій портрет з модної зйомки. Це мозаїка на стіні нового літнього кінотеатру для людей поважного віку. Ось це моя жена. А це я. Ось це ось. Колись тут був танцмайданчик. Тепер можна і тренуватися, і в шашки пограти, і зайнятися хендмейдом. Такий собі літній клуб для літніх людей. Пропуск, пароль, пенсіонне удостовірення і блеск у глазах. Син говорить, мать говорить, у тебе то літературний вечір, то ще який вечір, то танці, то ще яке мероприятие, то базар кураж, то зйомки, то фотосесія. Клуб «Кіносад» відкрили в столичному гідропарку. Це проект активістів, які вже кілька років працюють з людьми похилого віку. Я бачив це в Ізраїлі, Франції, Германії. Спеціально їздив, дивився такі дома. Це місце тусовки. Тобто внуки завидують, діти приїжджають, всі вместе, жарять шашлики, відпочивають на лужайках. В такому віці краще всього допомагають не лікарства і не адресна допомога. Їм допомагає спілкування. Їм допомагають впечатлення, знайомства і те, що наповнює їх життя смислом. На відкритті кіносаду зібралися сотні бабусі-дідусів. Безоплатно пригощають столичні ресторани, на сцені відомий діджей. А ще в кіносаду дуже люблять танцювати. Якщо ви не вмієте, не біда, тут завжди є охочі навчити. Прошу. Право назад, вліво вперед. Руба кубинська. Танцювати, співати, малювати людина від природи хоче. Крім того, танці – хороша можливість познайомитись. А там, хто зна, може і кохання зустріти, кажуть літні дами та кавалери. Втім, Ольга Іванівна так далеко не загадує. Ну що, замуж не збираюсь виходити, абсолютно. Мені подобається танцювати з подружками більше. Візитівка кіносаду, фільми, просто неба. Найближчі кінопокази тут влаштують уже цими вихідними. Поліна Спасенко, Євген Пахольчук, новини, телеканал Інтер. І на цьому я дякую вам за увагу. Бажаю легкої п'ятниці і яскравих вихідних. До зустрічі наступного тижня.